Маленькі таланти Хмельниччини змагаються за поїздку до Італії. Діти, що не звикли здаватися, вступили у боротьбу за перемогу у відбіркових турах. Першочергова вимога суворого журі – вокальні здібності. Проте вольовий характер та артистизм теж відіграють свою роль. На прослуховування спробувати свої сили прийшли як виконавці-початківці, так і ті, хто вже має досвід участі у різноманітних конкурсах. Серед таких переможниця із Деражні – Анна Мацюк. Я є неодноразовим переможником міжнародних та всеукраїнських конкурсів, а також учасницею шоу «Маленькі гіганти» та «Україна має талант». Маленька співачка з Дунаєвеччини Поліна перемогла у районних змаганнях на черзі «Боротьба у Хмельницькому». Дівчинка, крім захоплення співом, любить танцювати та грає на музичних інструментах. Я дуже щаслива, що перемогла у цьому конкурсі, і я ще буду представляти це містечко у місті Хмельницькому. Селище Понінка відтепер має і свого представника на обласному конкурсі «Яскраві діти України». Дівчинка Даринка хвилювалась перед прослуховуванням, проте зібралася з силами. Тепер юна співачка у фіналі. Я хвилювалася, тренувалася і перед виступом, і вдома. Я дуже рада, що сьогодні перемогла. Фіналіст змагання представлятиме країну на міжнародному фестивалі «Санремо Джуніор». Засновниками конкурсу є творче об'єднання «Яскраві діти України» та обласна адміністрація. За підтримки благодійного фонду Сергія Лабазюка «Ми поруч» відбіркові тури проходять в усіх районах. Тетяна Москальчук, Сергій Криштопа. Новини телеканал «Ексклюзив».